Мої підписники кажуть, що огляди це дуже добре, але давай, може, робити якісь проекти. Ось сьогодні буде пілотна версія такого серіальчику, який буде називатись ESP Home. Як встановити ESP Home на комп'ютер? Я вже розповідав, в принципі, оцю інформацію без проблем знайдете в інтернеті. Імітацію відоса показати, що ESP Home це дуже-дуже просто, і навіть люди, які не мають жодних навичок в програмуванні, да навіть діти там років 14-15 можуть це освоїти і використовувати в якихось своїх проєктах. Тож в коментарях внизу пишіть свої побажання, якщо реакція буде досить непоганою, то таких серій буде досить-досить-досить багато. Бажаю вам приємного перегляду! Сьогодні буде невеличкий проект. Сьогодні будемо вимірювати напругу від 0 до 36 вольт і будемо вимірювати струм від 0 до 20 ампер. Все це буде робитись за допомогою ESP32 мікроконтролера, платки на аналого-цифровому перетворювачі INA226. Якраз вона може вимірювати напругу від 0 до 36 вольт і струм до 20 ампер. Є ще подібні платки, теж на INA226, які вимірюють струм до всього-навсього 800 мА. Їх можна трішки затюнити і теж зробити, щоб міряли вони більше струму. І все це буде реалізовано на ESP Home. Про ESP Home я вже розповідав і буду розповідати ще не один раз. Для того, щоб реалізувати якийсь проект на ESP Home, вам потрібні мікроконтролери, тобто плати розробників на ESP8266, ESP32 і Raspberry Pico 2040, зовсім недавно з'явилось. На Аліекспрес цих платок зазвичай навалом. І ось вам два лайфхаки. Ну, по-перше, не купуйте по одній, по дві штучки, купуйте зразу 5 штук, розійдуться аж бігом. А по-друге, на кожній платці може стояти свій USB UART інтерфейс. Наприклад, на цьому USB UART написано CH340C, і якщо він дане захоче його побачити, то вам потрібно буде знайти драйвер для CH340C і встановити. На цій платці, якщо придивитись, ось вона трішки нижче, написано CP2102, тобто вам потрібно буде встановити драйвер для CP2102. Ще є платки на USB UART CH9102X. Знову ж, не захотіло побачити вінда цей CH9102X. Зайшли в Google, набрали CH9102X, драйвер for Windows, скачали, поставили, ну от вам все працює. В ESP32 є два вбудованих аналого-цифрових перетворювача. Їх теж можна використовувати, і якраз зараз я один з них використовую. Ну і от в ESP Home за допомогою платформи ADC ви зможете реалізувати використання аналого-цифрового перетворювача ESP32. Для цього я зробив поділювач напруги на резисторах. Один резистор 100 кОм R1, другий резистор 22,5 кОм. І от при напрузі 18 вольт на вході я на виході буду отримувати 3,3 вольта. І зараз це я використовую для того, щоб вимірювати напругу на батареї в моєму поверкомі, ДБШ поверком 650. Він нерозумний, він ніякої інформації не видає назовні. І от за допомогою ESP32 я зробив що? Ну, по-перше, я бачу, чи є 220 вольт, чи немає. Якщо немає, то можу якісь там сценарії виконувати. Контролюю температуру батареї, якщо вона перевищує, наприклад, 40 градусів, вирубаю все бігом. Ну і можу вимикати УПС не тільки по температурі батареї, а коли мені заманеться взагалі. І також вимірюю напругу на батареї. А от струм я вимірювати за допомогою дільника напруги не можу. І АЦП-шка у ESP32, ну така собі, трішки дивна, ну вона не дуже точно вимірює напругу. Тож я пішов на Аліекспрес і придбав ось таку платочку. Вона досить таки не дешева, $8 для такої маленької платки, повірте, це немало, дуже немало. Тут стоїть резистор 0,002 Ома і воно виміряє до 20 ампер. Є ще ось такі плати CJMQ226 і тут стоїть резистор 0,1 Ома і вимірює воно всього-навсього до 800 мА. Як ви вже здогадалися, ви цей резистор можете замінити на якийсь менший і вимірювати трішки більший струм. Для вимірювання ще більшого струму вам доведеться придбати вже ACS-758 і трішки поморочити собі голову. І також тут ви повинні враховувати, що є ACS-758, який вимірює, наприклад, до 50 ампер, є до 10, до 20, а є до 100 ампер. Ну, от тримаю в руках 758 на 50 ампер, сьогодні користуватись ним не буду, для того, щоб він працював і щоб можна було щось з нього считати, а вам доведеться ще придбати який-небудь аналого-цифровий перетворювач ADC, наприклад, 1115. Для аналого-цифрового перетворювача INA226 в ESP Home є платформа INA226.
Трішки про саму платку. Стоїть резистор 2000 Ома, з'єднується ця платка з ESP-шкою за допомогою I2C шини. Працює ця платка від напруги 2,7 В до 5,5 В. Адреса для I2C шини задається за допомогою перемичок на цих контактах, і всього може бути 16 адрес задано. Також тут є ось цей маленький вихід, який ніяк не задіяно в ESP Home, це Alert. В цьому аналогоцифровому перетворювачі є спеціальний регістр Alert-регістр. Alert-Limit-регістр можна запрограмувати для того, щоб відслідковувати якісь події, наприклад, перевищення струму або перевищення напруги, ну або перевищення потужності. Але справа в тому, що в ESP Home це, на жаль, поки що не реалізовано, ну і не факт, що взагалі буде реалізовано. Заходимо на ESP Home, додаємо новий девайс, продовжити і, наприклад, яке-небудь ім'я, яке вам буде більш до вподоби. ESP32 у нас, Encryption Key нам не потрібен і інсталяція теж поки що пропускаємо. Заходимо в редагування і перше, що обов'язково потрібно додати, це веб-сервер з портом 80. Для наладки програми це чудовий інструмент, потім, якщо він буде не потрібен, його можна просто видалити. Натискаємо кнопку Install, підключаємо ESP32 до нашого комп'ютера, драйвера вже повинні бути встановлені для USB UART Plug into Computer. Чекаємо, поки скачається проект, відкомпілюється. Це займає деякий час. Після компіляції натискаємо Download Project і зберігаємо десь bin файл. Відкриваємо ESP Home Web. Під'єднуємо до нашої ESP32. Де наша ESP32? Зараз перевіримо. Під'єднатись. Інсталяція. Обираємо файл, який ми тільки що скачали, і на Factory, і інсталюємо. Натискаємо лок і дивимося, чи під'єднається наша ESP32 до інтернету, чи не під'єднається. Wi-Fi-ку знайшло, під'єдналось. Все чудово, можемо працювати далі. Так як ми встановили веб-сервер, то ми тепер можемо зайти через веб-браузер і подивитися, що там відбувається. Поки що нічого там не відбувається, тому що сенсори не прописано. Пішли далі. Тепер в нашу програму потрібно додати компонент I2C шина. Навіть є готовий приклад, можна його скопіювати і в принципі цього буде достатньо. Але дивіться ще в чому момент. Наприклад, SDA шину даних нам не потрібно прописувати і вказувати, що там буде 21 HPO. Тому що шина даних по замовчуванню для ESP32 буде якраз на HPO21 використовуватись. SCL22 шина тактова теж нам не потрібно прописувати, бо по замовчуванню вона теж буде на HPO22. Сканування I2C шини буде по замовчуванню вімкнене, тобто це нам теж не потрібно прописувати. І от якщо ID шини вам теж не потрібно далі використовувати, то його теж можна не прописувати. Тобто ми прописуємо всього-навсього I2C дві крапочки. Для того, щоб додати в програму INA-226, теж є готовий приклад. Тут вже вказана адреса на I2C шини, і це може бути не зовсім адреса нашого девайсу. Також вказано параметр шант-резістор. Шунт-резістор 0,1 Ома у нас не 0,1 Ома, у нас буде 2000 Ома, ми це змінимо. Максимальний струм вказано 3,2 ампера, а нам потрібно 20 ампер, і ми пропишемо сюди 20 ампер, і апдейт інтервал 60 секунд, пропишемо 5 секунд. Копіюємо і вносимо зміни. Опір шунта резистора вказуємо 2000, струм вказуємо 20.0, апдейт інтервал вказуємо 5 секунд. Натискаємо на інстал і будемо зараз інсталяцію вже робити через Wi-Fi-ку wirelessly. Якщо помилок в програмі немає, то компіляція пройде без проблем. І зараз я бачу, що ESP32 вже запустилося і написано, що I2C девайсів ніяких не знайдено. Не знайдено, тому що не підключено. Підключаємо I2C девайси. Землю підключаємо до будь-якого виходу, на якому написано ground. VCC живлення тут може бути від 2,7 до 5,5 В, під'єднуємо його до 3,3 В. SDA – зелененький проводочок, підключаємо до HPO21. SCL – підключаємо жовтенький проводочок до HPO22. Все під'єднано, можна подавати живлення, ну і дивитися, що буде.
ESP32 запустилась, і компонент I2C знайшов девайс з адресою 0x40. Це якраз наша адреса нашої INA-226 по замовчуванню. Заходимо на вебсайт нашої INA-ки і дивимося, що воно показує. Ну, по-перше, ніякої напруги, ніякої струми не показує, тож давайте під'єднаємо лабораторний блок живлення і подивимось взагалі, на яку напругу воно буде показувати. На блокі живлення виставив 200 мВ, ANENG показує 230 мВ, наша INA-226 показує 220-230 мВ. Ну, давайте підвищимо до 500 мВ. 528-530. На блоці живлення виставив рівно 1 вольт, ANENG показує 1,27 вольта. Ну, я так розумію, що мій блок живлення трішки прибріхує, потрібно відкалібрувати, а ANA показує 1,03 вольта. 5 вольт на блоці живлення, ANENG показує 5,16, а тут у нас 5,12-5,15 показує, 5,18. ANENG показує рівно 10, апарат наш показує 10,12. 20 вольт на блоці живлення, ANENG показує 19,98, ANA показує 20 рівно. І виставляємо зразу 32 вольти на блоці живлення. 31,97, 31,98, 99. Ну, тобто напругу INA-226 вимірює майже ідеально. Під'єднав електронне навантаження і мультиметр в режимі вимірювання струму. Хочу подивитись, наскільки INA-226 буде точно вимірювати струм. Зараз джерело живлення показує 999 мА. На мультиметрі 1,01 ампера. На електронному навантаженні 1 ампер. INA-226 показує 1,63-64 мА. Тобто десь приблизно, я думаю, що на 50-60 мА воно прибріхує. Запам'ятовуємо, що така різниця у нас є. Далі вона нам знадобиться, ми зможемо відкалібрувати INA-226. Піднімаємо струм до 2 ампер. Електронне навантаження рівно 2 ампера. Мультиметр 2,2 ампера. 2,128 ампера. Піднімаємо зразу до 5. 5 ампер. 5,6 ампера. 5,322 ампера. 10 ампер. 10,10 ампера. 10,675. В компоненті сенсор в ESP Home є чудова опція, яка називається фільтр. А серед фільтрів ви там знайдете лінійне калібрування. І от за допомогою фільтра лінійне калібрування ми можемо відкалібрувати наш INA-226. Для цього нам потрібно вказати всього-навсього список з двох точок. І вже в цьому списку вказати значення, яке ми виміряли за допомогою INA-226, а в правому рядочку ми вказуємо значення, яке виміряли стороннім пристроєм, якому довіряємо. І от якщо ви пам'ятаєте, INA-226 показував 1 ампер 50 мА, це було в нас біля 1 ампера. І другу точку я вибрав 10,6 ампера, це 10 ампер. Додаємо тепер фільтр до нашого сенсора, компілюємо, ну і подивимось знову, як це все буде вимірюватись. Тест після калібрування. Мультиметр показує 1,02. Навантаження показує рівно 1 ампер. Ми бачимо на INA-226 1,18 або 19 тисячних. Піднімаємо до 5 ампер. Мультиметр показує 5,5. Тут у нас 5,1. Все ж таки з калібруванням знадобиться трішки побавитись. Піднімаємо до 10. 10,1, 10 ампер рівно, тут 10,49. В сенсорі INA-226, крім напруги та струму, ще є можливість передавати одразу інформацію про потужність. Ну а також можна вимірювати і передавати напругу на шунті. Але справа в тому, що якщо шунт має опір 0,1 Ома, то може в цьому ще сенс є. А якщо шунт має опір 0,002 Ома, то, скажімо так, напруга тут буде приблизно 2,1-2 мВ. Тож, якщо вам не потрібна інформація про напругу на шунті, то ви ці два рядочка просто видаляєте. Відео підходить до кінця, і я вже можу зробити висновки. Дуже непогано вимірює напругу і досить непогано вимірює струм. І тепер, подивившись на те, як він працює, ви можете використовувати цей маленький пристрій в своїх якихось проєктах.
Ледве саме головне не забув. Після того, як ви запустите проект і він під'єднається до вашої Wi-Fi мережі, Home Assistant обов'язково вам напише ось таке сповіщення: ми знайшли новий девайс. І в списку інтеграції вас додасться нова інтеграція, і ви можете кнопочку налаштувати, натиснути в будь-який момент, але не поспішайте це робити до того часу, поки ви не зробите повністю не налагодите роботу програми. Ну і от коли вже додасте цю інтеграцію, то у вас буде виглядати все приблизно ось так: один пристрій і 5 сутностей. І тепер ці сутності ви можете використовувати в Home Assistant для контролю і для автоматизації. І от на цьому поки що все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі.